Україна може бути західною зброєю по території Росії. Світ активно продовжує обговорювати це рішення американського президента Джозефа Байдена у команді новообраного очільника Білого Дому Дональда Трампа. Очікувано вважають його помилковим. Це, знаєте, ще один крок до ескалації. Ніхто не знає, до чого це призведе. Північна Корея передає балістичні ракети, артилерію, а тепер десятки тисяч солдатів. Адміністрація Байдена реагує на це, знімаючи обмеження. Північна Корея посилає ще більше солдатів. Південна Корея заявляє, що може вступити у війну. Рішення адміністрації Байдена розкритикував і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Каже, це провокує ескалацію і унеможливлює мирні переговори. А ось колишній міністр закордонних справ і оборони Литви Лінас Лінкявічус вважає цей дозвіл правильним, хоч і запізнілим. Його думку розділяє президент Франції Еммануель Макрон і каже, що це відповідь Росії на залучення до війни солдат із Північної Кореї. Ну, а допоки світові лідери вже другу добу сперечаються з приводу рішення американського президента, у адміністрації самого Джозефа Байдена мовчать. Там і досі не дали прямої відповіді щодо дозволу застосування Україною ракет «Текемс» проти російських цілей у Росії. Однак натякнули, Сполучені Штати Америки обіцяли відреагувати на рішення Росії залучити війська з Північної Кореї і відреагували. Тим часом високий представник ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель заявив, що у дозволі не йдеться про удари по всій території Росії, а тільки про відстань до 300 кілометрів від лінії фронту. Це не так і багато, якщо говорити про відстань. Це невелика відстань, вона не сягає далеко вглиб країни. Але це рішення адміністрації. Чому вони ухвалили це рішення зараз, а не до виборів? Я не знаю. В новопризначеній адміністрації Дональда Трампа хоч і критикують рішення Байдена, та змінити його їм буде дуже важко. Таку думку висловив колишній міністр національної оборони Польщі Януш Онишкевич. По-перше, навіть якщо Трамп надумає скасувати цей дозвіл, українці вже встигнуть нанести потрібні удари по території Російської Федерації. По-друге, дозвіл на застосування Україною ракет великої дальності позитивно вплине на ситуацію на фронті, вважає Онишкевич. І коли Кремль відчує наслідки цих ударів, це його суттєво протверезить. Євген Іївлєв, військовослужбовець Збройних сил України, за позивним «Шейк», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні, і дякуємо, що знайшли час та можливість. Бажаю здоров'я, героям слава. Пане Євгене, ну, стосовно дозволу бити на 300 кілометрів глиб Російської Федерації, до речі, Жозеп Борель не уточнював, що це йдеться тільки про Курську область, про що ми розмовляли і вчора в тому числі. Скажіть, будь ласка, цей дозвіл бити в глиб території Росії такою зброєю, як «Атакамс», наскільки він змінить позиції України? Ну, по-перше, я тільки сьогодні сам прочитав, що 300 кілометрів є така позначка в цьому дозволі. Але ж, наскільки мені зрозуміло, ще Франція і Великобританія дозволили нам бити своїми ракетами «Скальп» і «Шторм Шадоу». І там ніяких обмежень по кілометражу немає. Це перше. Друге, відверто кажучи, напевно, це більш таке політичне рішення, політичний сигнал, аніж військовий. Бо якщо б це був військовий сигнал, мені тоді як військовому не зрозуміло, чому ця історія просто не передалась з одного відомства в інше, не відбулось відпрацювання, тільки після цього було заявлено, що є дозвіл бити всередину Росії. Повірте, я трохи розумію, як це і як ворог реагує, коли розуміє, що засоби ураження можуть досягати до їхніх цілей. В них зараз є вже 3 дні ЗМІ про це кричать, в них є певний час на те, щоб максимально підготуватися, поставити РЕБ, поставити ПВО і так далі, те, що буде захищати, або приховати те, що їм потрібно приховати. Але все ж таки бити по території вглиб там навіть на 300 кілометрів і по біля Курської, по Курській області, скажімо так, і по іншим областям, все одно надає можливість зачіпляти логістичні центри ворога набагато сильніше, ніж нам вдавалося це до сьогоднішнього дня. Тому що, умовно, там вражаюча сила дрона і вражаюча сила «Атакамс», наприклад, ракети, це 2 різних вибуха і два різних ураження вона наносить. Тому, я думаю, що ворогу трошки складніше стане з логістичними центрами не тільки з точки зору гілок, а з точки зору, де вони тримають резерви солдат, де вони тримають
знімає техніку по їхнім аеродромам, з яких злітають літаки, які стріляють майже там кожного тижня масованим ракетним обстрілом по країні. Тому, ну, звісно, тут, знаєте, це є очевидно, що це трохи нам там розв'язує руки, ворогу трохи зробить больніше, ніж ми могли робити до цього. Але найключовіше питання, чому про це так голосно вже 3 дні кричать в ЗМІ, і у ворога є змога підготуватися і відреагувати на цю історію. Ну, так, ми, звісно, про це проговорювали, що військові не задоволені тим, що було озвучено це наперед, а не після того, як ми вдарили тими атакамсами, наприклад, наперед. Але це витік відбувся не від нас, і тому ми маємо таку інформацію і, власне, з цим живемо. Якщо до озброєння, якщо ви вже згадали, порівнюючи ракети і іншу зброю, зокрема дрони, то Німеччина вчора надійшло повідомлення про те, що вони схвалили передачу так званих міні-таурусів. Міні-тауруси – це що мається на увазі? Що це дрони, які оснащені штучним інтелектом, який дуже схожий є до ракет таурусів німецьких, які ми так і не дочекалися станом на цю хвилину. І от їх вирішили передати. Наскільки це зміцнить наші позиції? Ну, буду відвертим, щоб коментувати чи оцінити, наскільки воно зміцнить позицію, треба розуміти хоча б технічні, характеристики цього дрона, якого ви продаєте. Для мене новина про цей дрон, який ви сказали, міні-таурус, який вони продають. Якщо він чимось там буде суттєво відрізнятися від тих дронів, які ми на сьогоднішній день сили нашої оборони відпрацьовують, то це, звісно, плюс в арсеналі, це, знову ж таки, очевидно, позитивна історія. Але мені не зовсім зрозуміло, наскільки цей дрон летить, яка у нього вражаюча сила і так далі. Тобто, ну, можна буде по результату судити, щоб не наговорити якихось дурниць. Пане Євгене, а ще один момент. Я знову ж таки буду звертатися до слів голови європейської дипломатії Жозепа Бореля. Він вчора сказав, що Європейський Союз таки передав Україні обіцяний 1 мільйон артилерійських снарядів, який мав надати ще до весни, проте постачання затрималося на півроку. Як недостача обіцяного спорядження, амуніції, снарядів впливає на ситуацію на передовій? Як бійці виживають в таких умовах? Максимально впливає, це також очевидна річ, і ви самі, я думаю, не один раз чули і бачили про такі, знаєте, як би назвати, мовчазливі дні, мовчазливі тижні на фронті, бо коли тебе не підтримує артилерія, і розумієте, одна справа, коли розраховувала на ці снаряди, наприклад, там квітень-травень місяця, так, ну, окей, вони доїхали, це краще, ніж не доїхали, але коли розрахунок відбувався саме на те, що, ну, арта буде відпрацьовувати, а вони передали це 1 мільйон там не через місяць, не через 2, а навіть через півроку. Ну, на жаль, це все прямим таким дотиком нам вартує квадратних метрів української землі. Тобто, якщо не вдаватися в подробиці, що ми не можемо там штурмувати якісь конкретні позиції, бо перед цим має бути там артпідготовка, на яку недостатньо снарядів, і так далі. Якщо упростити, щоб було зрозуміло глядачам, то це нам вартує квадратних метрів нашої української землі. І життя наших українських бійців. Пане Євгене, я вам вдячний за ваш час і коментар. Військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Іївлєв був з нами цієї миті.